40 квартир, що зазнали пошкоджень в результаті російської агресії, відремонтують до кінця року. Такі родини отримують від благодійного фонду 60 тисяч гривень на закупівлю необхідних матеріалів та ремонтних робіт. Коли зайшли, в хаті був жах. Вікна повалені на кухню, ті в хату, двері повивертувані, скла повно. В ніч на 9 жовтня жителька будинку номер 10 по вулиці Зестафонській Світлана Миколаївна разом із чоловіком перебувала на дачі. Вранці не впізнали квартиру, розповідає господар оселі. Антресолі теж попадали із шифоньєром. І якраз на подушку, там, де повинна жена спати. Якщо б ми в ту ніч тут спали, вона ще так хотіла поїхати на ніч. Кажу, та утром поїдемо, та й все. Полагодити своє помешкання на пенсію родина неспроможна. Мені стидно було. Я думала, що може з часом, год, два, три, ми якось постепенно це все з пенсії зробимо. А це квартира Наталії Грипас. Жінка залишилась без роботи, тому кошти на ремонт оселі для неї непідйомні. Одні вікна тільки що стоїть, да? Чого поміняти одні вікна, це мінімум, я не знаю, 30-40 тисяч буде, мабуть, вікна, я так предполагаю. Стінка, видите, в принципі, отошла, да? Вона ж тріщину дала там, тріщину дала вверху. Звісно, треба повністю її міняти. Звісно, ж, видите, тут теж треба штукатурити. Для отримання грошової допомоги жителі Запоріжжя та Запорізького району мають зареєструватися на сайті благодійного фонду. Після цього інженери визначають вид пошкоджень та суму збитків. Будемо допомагати їм в першу чергу комфортно перезимувати, тобто вставити вікна, вирішити щось з опаленням, так, а також, ну, на що в нас хватить сил та можливості. Гроші, призначені на ремонт оселі, благодійний фонд перераховує власникові квартири. Той має звітувати після проведення робіт, надавши чеки. Саме тут наразі найбільше пошкодження у людей. Вони мають лише плівку або ОСБ, аби хоча б якось зберігати тепло у квартирах, але, звичайно, для них момент терміновості ремонту є зараз найголовнішим. Так? Але, звичайно, ми закликаємо усіх, у кого є потреба здійснити ремонт, якомога швидше звернутися до нас, і ми зможемо протягом, навіть там, до Нового року вже надати кошти, аби люди могли вже у Новий рік війти з новими вікнами або зробити інший потрібний ремонт. Наразі близько 100 родин очікують надходження грошей. Другий етап допомоги розпочнеться з наступного року. Подавати заявки містяни можуть до травня місяця, додала Катерина Сиваш. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, Суспільне новини, Запоріжжя.